На Волині півторарічна дівчинка померла після того, як в неї понад тиждень трималася висока температура. У смерті доньки батьки звинувачують лікарів, мовляв, ті не хотіли її своєчасно оглянути. Зокрема, і сімейну лікарку, яка начебто ігнорувала неодноразові дзвінки матері. Усе сталося всередині травня 2021 року. За словами матері дівчинки, пані Катерини, в здорової до того дитини у понеділок вночі піднялася висока температура – майже 40 градусів. Я до неї дзвонила, швидко об'яснила ситуацію, що була така температурка, медичка дала вколо, вона не збивається. Наша медичка бігом направляє нас на скору. Ви, як наші лічащі врач, будь ласка, підійте до скорої, ми вже їдемо. А вона відповіла: мамочку, я не зобов'язана працювати круглосуточно. Як запевняє матір померлої дитини, сімейна лікарка сказала їхати у медзаклад, але там лише дали жарознижувальне і нібито наказали чекати до ранку. Тож пані Катерина вирішила поїхати із хворою донечкою до іншого медзакладу. Там дитину начебто оглянули та виписали лікування. В ніч з четверга на п'ятницю в малечі знову піднялась висока температура. На ранок дівчинка померла. Пані Катерина запевняє, у смерті доньки винні медики. Та лікарка переконує, усю необхідну допомогу жінка з дитиною отримали вчасно і буцімто сама мама не догледіла дитину. Я поцікавилася, чи положили дитину в стаціонар. Сказали, що ні, вона відмовилась. Збили температуру, так от, сказали мені на приймальному. Дзвінків її не було. Воно на вскритті там, як мені сказали, що там деструктивна пневмонія. Це захворювання не за 4 дні. Я говорю вже як фахівець, що не за 4 дні. Це цим захворюванням вмирають в реанімації. Зрештою, поліцію розпочали два кримінальних провадження, одне з яких через смерть дитини, а друге – лікарська недбалість. Експерти запевняють, що лікарської недбалості у цій ситуації могло і не бути. Але такі висновки слід робити після проведення низки досліджень та експертиз. Родичі своєю чергою мають усі інструменти для того, аби досягти справедливості та притягнути винних до відповідальності, якщо такі є. По-перше, вона може звернутися до клініко-експертної комісії, яка діє при кожній обласному управлінні охорони здоров'я та, відповідно, при Міністерстві охорони здоров'я централізована. По-друге, вона може звернутися з звичайним позовом до суду, якщо вважає, що медична допомога її дитині була надана невчасно, не в повному обсязі, або неналежної якості, або до правоохоронних органів. Тобто, в принципі, чинне законодавство передбачає достатньо можливості. Однак юристи кажуть, що будь-який трагічний випадок, незважаючи на причини, родичами пацієнтів оцінюється як лікарська помилка або недбалість. І це можна зрозуміти, бо втрачене найцінніше – життя близької людини. І відповідно, родичі таких пацієнтів у відчаї намагаються знайти і покарати винних. Підстава є, вона досить вагома і дуже добре відома – це людська психологія. Це по-перше. На жаль, людина, а пацієнт в першу чергу, а родич пацієнта, який там загинув або зазнав серйозних ушкоджень, безумовно, більш схильні вони звинувачувати когось на себе завжди. Це треба розуміти, це можливо зрозуміти, але саме для цього чинним законодавством встановлені певні запобіжники. Та правозахисники додають, основна причина, чому у загибелі пацієнта звинувачують медиків, полягає у недовірі, як до лікарів, так і до системи охорони здоров'я в цілому. Якщо експертизи доведуть невинуватість лікарів, навряд чи родичі змиряться з таким висновком. Адже тут важливу роль відіграє кілька інших чинників. Зокрема, експертизи проводитимуть колеги обвинувачених лікарів. І крім того, на те, аби отримати принаймні якісь результати, матері загиблої дівчинки доведеться чекати. Можливо, навіть кілька років. Немає незалежної судово-медичної експертизи, яка б могла б, ну скажімо, встановити причинно-наслідковий зв'язок. Тобто кожен окремий лікар, ну нічого не сталося, але всі разом спричинило, власне, цей випадок. Була людина, змушена звернутися за медичною допомогою, їй нашкоджено і помирає.
то ясно, що хочуть шукати винного. Але це знову ж таки зв'язано з тим, що відсутня система доведення вини чи недоведення, відсутня незалежна медична експертиза.